Як трапилось, що Сирія зі своїми біблійними скарбами залишилась у відокремленому туристичному просторі? Відповідь криється у її недалекому минулому. Країна Близького Сходу зазнала певних територіальних зазіхань, внаслідок яких втратила реальні землі та адміністративний розподіл. До цього варто додати і військовий стан, і щоденні конфлікти з Ізраїлем. Словом, миролюбна країна опинилася в стані особливої пікантності. Об'єднати біблійні святині паломники аж ніяк не можуть, бо тим, хто побував у Сирії, дорога до Ізраїлю зась, та й у зворотньому напрямку також. Чудесія 21-го тисячоліття для одних людей свято, а для інших – трагедія. Принаймні, саме так сприймають сирійці День створення держави Ізраїль. Ну а нам з вами ще складніше усвідомити, на якому ми боці, враховуючи, що кожен четвертий мешканець Ізраїлю родом з Радянського Союзу. Але облишимо політичні та економічні аспекти і помандруємо загадковою країною Близького Сходу – Сирією. В Сирії для туризму є все – і тепле узбережжя Середземного моря, і комфортабельні готелі, безкрайні горизонти пустелі та архітектурні пам'ятки, біблійні святі місця та стародавні міста, визначні фортифікаційні споруди і світові мистецькі шедеври. Мандрівникам їх навіть не треба шукати, бо кожен сирієць, не враховуючи гідів, покаже і розкаже про все, що знає, із великим задоволенням. Сирійці – дивовижно толерантні люди. У більшості свої зайняті буденними справами, роботою та вихованням дітей. Їх життя, в залежності від району проживання, вельми приховане від сторонніх очей. І не тому, що є що приховувати, а швидше – від самої ментальності. Проте кидається в очі іще один, на мою думку, цікавий факт. Будь-який привід для спілкування сирійці сприймають із великим задоволенням і використовують будь-який захід для зустрічей та спілкування. Це дивовижно, але люди радіють і розважаються за відсутністю будь-якого алкоголю, але обов'язково з дітьми. Дітей в країні люблять, обожнюють і роблять неможливі, на наш погляд, речі. Таке відоме гасло «Все найкраще дітям» в Сирії демонструють наочно. У всякому разі на полицях магазинів та ринках першість тримають промислові вироби для дітей та жінок. Власне, українці мали нагоду у минулому році роздивитися сирійські вироби впритул на виставці, що на протязі 10 днів дивувала гостей і киян. Меблі, прикраси, тканини, трикотаж, кальяни, сувеніри та безліч товарів, які виробляє дружня країна, давно присутні на українському ринку. Але така презентація відбулася вперше. Треба наголосити, що за останні роки відбулися значні зрушення у розвитку саме туристичної галузі. Сирійцям, певно, згодився і досвід Турції, Єгипту та багатьох арабських країн, які стрімко просувають свій туристичний продукт. Тому і вихід на український туристичний ринок не випадковий. Участь в міжнародних туристичних салонах, презентація країни і чисельні зустрічі зі ЗМІ вже дали свої перші плоди. Що ж нового запропонує літній туристичний сезон? Зараз доход Сирії від туризму досяг 4 мільярда доларів. І думаю, в течение 5 років Сирія буде займати перше місце по турринку, тому що зараз строїться дуже багато трьохзвездных, хороших, качественных отелей.
И вы были в Сирии, знаете, что у нас дорожные связи очень развиты, очень красивые. И хочу сообщить, что наш министр туризма второй половины мая приезжает в Киев для презентации турфирм, сирийских турфирм, для закрепления, чтобы именно поощрили поток туристов украинцев на рынок Сирии. Кроме того, хочу сказать, что если раньше у нас было одно объявление ЮМ, которое дало в Сирию, сейчас, начиная с конца мая, будет у нас еще и новое объявление, которое будет еженедельно два раза в году летать. И я думаю, что Сирия будет еще ближе и привлекательнее. 63 роки тому Сирія здобула незалежність. Вільна, багата та працьовита країна подолала багато труднощів, поступово набирає оберти у економічному, культурному та науковому розвитку, будує свою неповторну державу, хоче миру та злагоди. Я дуже люблю цей день, не тому, що Сирія отримала свою незалежність и начала свою современную жизнь. Нет, не только поэтому, а потому что этот день всегда является в Сирии день весны, день рождения нового периода природы и в жизни человека. На урочистому прийомі на честь 63-ї річниці незалежності зібралося чимало поважних гостей – дипломатів, урядовців, науковців та діячів культури. Та ще більше друзів, які поділяють занепокоєння сирійців, боліють за державою людей, які, як і більшість людей всього світу, плекають надію на чудове, безхмарне майбутнє, на щастя дітей, рідних та близьких, які розуміють, що світ тісний і треба жити в мирі та злагоді.